Саакашвілі відповів на запит Генпрокуратури про розшук. Колишній президент Грузії, екс-очільник Одеської облдержадміністрації Міхаїл Саакашвілі заявив, що не ховається від правоохоронних органів. Про це він сказав у вечері 5 грудня під час виступу перед Верховною Радою, коментуючи запит Генпрокуратури про оголошення його в розшук, передає Інтерфакс Україна. Вони говорили, що я в розшуку. Поліцейські, ось я ж в розшуку, я готовий, я тут. Але я не раджу вам виконувати злочинні накази, сказав він. Саакашвілі закликав мітингувальників під Верховною Радою не розходитися. Я знаю, що важко бути на морозі, але ще важче, коли ви мене звільняли, сказав він. Крім того, Саакашвілі заявив, що не знає українського олігарха Сергія Курченка. За його словами, оприлюднений Генпрокуратурою аудіозапис переговорів з ним є фальшивкою. Нагадаємо, що 5 грудня у Києві затримали колишнього президента Грузії, екс-очільника Одеської обласної державної адміністрації Міхаїла Саакашвілі в рамках справи про сприяння учасникам злочинних організацій та їх укриття. Однак пізніше прихильникам політика вдалося його звільнити під час транспортування. Генеральний прокурор України Юрій Луценко заявив, що протягом наступних 24 годин правоохоронці зроблять все можливе, щоб Саакашвілі був доставлений в слідчі органи. Генеральна прокуратура підозрює, що політичну діяльність Саакашвілі спонсорував український олігарх Сергій Курченко, який разом з іншим оточенням Віктора Януковича втік з України. Гроші мали піти на організацію акцій непокори для усунення чинної влади в Україні. За матеріалами сайту news.gr.com.